9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Мене звати Ольга Сас. Двоє бійців ЗСУ загинули, один важко поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики майже два десятки разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Околиці Авдіївки та Луганську обстрілювали з мінометів великих калібрів, що заборонено мінськими угодами. Поблизу Богданівки російські найманці атакували з БМП. Біля Пісків працював ворожий снайпер. На інших напрямках супротивник застосовував стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. Вони іноді прострілюють, ми відкриваємо вогонь, ну, є по необхідності. Якщо відчуваємо велику загрозу, доповідь нам розрішають, або, ну, говорять, чекати. За фактом вибухів на складах боєприпасів у Калинівці відкрито кримінальне провадження. У Міноборони підтвердили, зайнялося на технічному полігоні, де знешкоджують нерозірвані снаряди. Сталося 6 вибухів. Попередньо загорілася суха трава на площі близько 2 гектарів. Пожежу загасили. Розпочато огляд місця події, за результатами якого буде внесено відомості ЮРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Надбало ставлення до військової служби в чинних умовах особливого періоду. 8 колишніх бранців Кремля досі на лікуванні у Феофанії. Про це розповіли медики під час прес-конференції. З усіма пацієнтами працюють психологи. Найгірше зі здоров'ям, за словами лікарів, у Едема Бекірова. Напередодні він переніс операцію – коронарне стентування. Він вже переведений в звичайне кардіологічне відділення з відділення інтенсивної терапії. Стан його абсолютно стабілізований. Ми з ним розмовляли десь годину назад. Він передає всім привіт, дякує всьому медичному персоналу нашої лікарні за ту допомогу, яку ми надали. І що він відмітив, що вже зранку йому стало набагато легше дихати. І напередодні у Феофанію, де лікуються бранці Кремля, прибув мобільний пункт паспортного сервісу, щоб зробити документи тим, хто їх утратив, чи оновити старі. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова повідомила, ID-картки звільнені отримують у найближчі дні. На хабарі в 90 тисяч доларів погорів очільник Миколаївського автодору. Андрія Максименка детективи НАБУ затримали напередодні біля одного з одеських готелів у момент, коли йому передавали гроші. За них чиновник мав посприяти у підписанні контракту на ремонт доріг. Наразі посадовця звільнили, вирішують питання про вручення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Пожежа за 30 кілометрів від Чорнобиля. Неподалік села Нові Соколи на Київщині палають гектари лісу. Спочатку зайнялася суха лісова підстилка, а потім через сильний вітер загорілися дерева. За даними ДСНС, вогонь охопив 11 гектарів. Полум'я гасять понад півсотні пожежників, залучили 10 одиниць техніки та авіацію. Жертв і постраждалих немає. Боротьбу з паліями трави оголосили у Чернівцях. Інспектори з благоустрою та рятувальники вирушили в рейд, озброївшись квадрокоптером. Як каратимуть порушників, дізнавалась Ольга Паламарюк. Приватний сектор на околицях Чернівців. Місцеві жителі з цікавістю оглядають незнайомців. Інспектори служби з благоустрою розпочинають звідси свій рейд. Зразу по квадрату у нас видно, де є задимлення. І біля цього задимлення ми можемо позвонити тепер інспектору в заданий квадрат, і він виїжджає на автомобіль. Це далеко звідси? Це недалеко звідси, виходить півтора кілометра звідси. У рейд захопили квадрокоптер, щоб побачити займання згори. Вже за лічені хвилини помічають задимлення, вирушають на місце. Налякана господиня виправдовується. Хотіла лише спалити сухий бур'ян на городі. Альпатри є, вон там на зупинці. Правильно, що я буду листочки, суху траву нести туди, жіночку. Ну що тільки дівчинка говорить? Та інспектори невблаганні. Кажуть, нерідко такі невинні підпали стають причиною масштабних пожеж. В Чернівецькій області в нас одна літня людина спалювала суху рослинність і внаслідок власної необережності, тобто, на жаль, вона загинула. На порушницю складають протокол, вказують її прізвище, ім'я, вік та адресу, де зафіксований підпал. Після того, як складається протокол, людину запрошується на адмінкомісію,
Ну, коли вона підходить на адмінкомісію, адмінкомісія вирішує, ну, якщо це штраф, то суму штрафу. За спалювання листя чи сухотрав'я доведеться сплатити від 340 до 1700 гривень. Однак штрафи лякають не всіх, кажуть в інспекції з благоустрою. Якщо взяти 2016 рік, весна і осінь, то було складено протоколів порядка до 500. В 2019 році, починаючи з весни і зараз вересень місяць, складено 7 протоколів по спалюванню. І ще зауважу, в основному це люди пенсійного віку, після 50-60 років, не дивляться телевізори, зайняті тільки городами. Інспектори додають, штрафи – це ніщо порівняно з тим, якої шкоди завдають такі підпали здоров'ю та довкіллю. Тліле листя виділяє чадний газ, який може спричинити невиліковні захворювання. Тож радять непотріб не спалювати, а закопувати або ж удобрювати ґрунт. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У селі на Рівненщині люди страждають від вапняного пилу. Він накрив будинки, машини, городи. Люди кажуть, стали задихатися та частіше хворіти. І зрештою терпець увірвався, вони вийшли на протест. Кого звинувачують? Про це далі. Білий, як у снігу, будинок пані Лідії вкрився липким нальотом. Він скрізь, на підвіконнях, стінах і навіть на даху. Жінка живе в Новій Любомирці вже 40 років, але такого ще не бачила. Ось, подивіться. Це ще мало. Воно ще більше, я майже кожен день стираю. І в кімнаті повно вже стає. За 4 дні з червоного стали білими і старенькі жигулі пана Ярослава. Побіліли кущі та дерева. От дивіться на рослини, гляньте. Бачите, який слой? Що тут затишно. Який слой пилу, от подивіться, будь ласка. Селянам нема чим дихати, дітей на вулицю зайвий раз не випускають. Це зараз всякі бронхіти, ангіни, алергія. У мене, наприклад, алергія сумасшедша почалась. Постійно мушу пити таблетки. Білий пил з'явився через діяльність місцевого заводу, переконані селяни. Стоїть труби, силікатний завод. Підприємство знаходиться, ну, 400 метрів від нас. Місцеві жителі вийшли на протест, створили комісію, з міста викликали екологів. В досліджених пробах атмосферного повітря виявлено перевищення концентрації формальдегіду в точці 2 в 1,06 рази і в точці 3 в 1,2 рази. Фенолу, азоту, діоксиду, пилу не виявлено. На вапняно-силікатний завод нікого не пускають. Якщо це є офіційна перевірка, будь ласка, нехай дають нам направлення. Ну, як по закону. Очисні фільтри точно стоять. Хто псує повітря в селі, чиновники назвати не беруться. Поблизу Нової Любомирки не лише вапняно-силікатне підприємство, а ще 4 асфальтні заводи. Всі підприємства мають працювати відповідно до чинного законодавства і до європейських стандартів. Привели все у відповідність до законодавства, встановили фільтри, щоб ті викиди, які є, щоб вони не зашкоджували життю і здоров'ю мешканців Любомирки, села Пухова, яка поряд. Припущення селян, що білий дим може бути шкідливим, працівники силікатного заводу заперечують. Екологи пообіцяли провести аналізи повітря і прийти з перевіркою на завод. Якщо знайдуть порушення, то випишуть штраф. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. До України прибула місія МВФ, щоб розпочати переговори про наступний транш фінансової допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Йдеться про 10 мільярдів доларів, які виділятимуть наступні 4 роки. Перемови триватимуть 2 тижні. Ми готуємо і починаємо переговори. Вони триватимуть не один день, вони триватимуть, якщо не помиляюсь, до 24 вересня. Наша задача, щоб колеги з МВФ поїхали з Києва з так званим staff level agreement, тобто з попередньою угодою, досягнутою на технічному рівні, щодо початку програми наприкінці року. Європейський суд з прав людини почав розгляд справи «Україна проти Росії» щодо окупованого Криму. Київ подав позов у березні 2014-го і має намір довести, як Москва контролювала півострів і порушувала права людини там ще до проведення псевдореферендуму та анексії української території, а саме із 27 лютого 2014 року. Російська сторона в суді назвала нову дату окупації 18 березня 2014-го і заявила, що готова відповідати за порушення прав
прав людини в Криму саме з цього дня. Перше рішення у справі очікують за півроку-рік. Порушення прав людини, про які йдеться на цих слуханнях, були вчинені проти українських громадян на українській землі. Це здійснили агенти зовнішньої сили, яка нелегально окупує частину суверенної території України вже 5 років. Ізраїль завдав ударів по військових об'єктах палестинського руху «Хамас» у Газі. Це відповідь на вчорашні обстріли території. Чи є потерпілі, не повідомляють. Протистояння між бойовиками «Хамасу» та ізраїльською армією тривають вже 3-й день. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу вже заявив, що анексує Йорданську долину, якщо переможе на парламентських виборах 17 вересня. Про нове загострення на Близькому Сході – Антон Готліб. Заява Нетаньягу справила приголомшливий ефект. Уперше прем'єр Ізраїлю відкритим текстом заявив про намір анексувати Юдею, Самарію та Йорданську долину. Те, що в іншому світі прийнято називати західним берегом річки Йордан. Зараз це територія палестинської автономії. З поваги до президента Трампа, я хочу максимально використовувати суверенітет і координацію зі Сполученими Штатами. Але є одне місце, де можна застосувати суверенітет Ізраїлю одразу після виборів. Якщо я отримую чіткий мандат на це від вас, громадяни Ізраїлю, сьогодні я оголошую про свій намір після формування наступного уряду поширити ізраїльський суверенітет на долину річки Йордан і північну частину Мертвого моря. Одразу ж здійнялася буря. Ліга арабських держав заявила, що це грубе порушення принципів ООН і підриває основи мирного процесу. Йорданське МЗС застерігло, що подібні кроки призведуть лише до ескалації напруженості. А палестинці сказали, що це взагалі поховає будь-яку надію на мир. Анексія території є військовим злочином. Пан Нетаньягу і ті, хто йому допомагає, в просуванні анексії Єрусалиму, анексії Хеврона, Йорданської долини, річки Йордан, Мертвого моря, а після утримання палестинців в їхніх невеличких містах і селах, як ув'язаних, скоюють військовий злочин. Ми маємо намір взяти участь у 74-й сесії Генасамблеї ООН та звернутися до міжнародного співтовариства, яке повинно сказати рішуче «ні» і перестати ставитися до Ізраїлю як до країни, яка дотримується прав людини. Мимоволі Нетаньягу повернув палестинську проблему до порядку денного. Про неї вже й не згадували через ситуацію навколо Ірану до заяви прем'єра. За 2 години після неї із сектора Газа полетіли ракети. Глава уряду у цей момент перебував в Аждоді. На зустрічі з виборцями його виступ перервав сигнал повітряної тривоги і охорона повела Нетаньягу до сховища. Армія вдарила по Газі із повітря, танки прямим наведенням б'ють по позиціях «Хамас». На півдні Ізраїлю оголошено особливий режим. Жителям наказано триматися ближче до сховищ. Усі чекають на реакцію Білого Дому, та її поки що немає. Але відомо, що заява Нетаньягу узгоджена із Вашингтоном і не суперечить його баченню ситуації. Зараз усе залежить від виборів. Якщо Нетаньягу у п'яте стане прем'єром, а шанси на його перемогу високі, то анексія палестинських територій видається неминучою. А отже, попереджають експерти, неминуча і кривава ескалація. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». В американському штаті Огайо впав вантажний літак. На обловку було 2 людей, вони загинули. Літак ішов на посадку, але раптом втратив висоту та врізався в стоянку для вантажівок неподалік аеропорту. Він протаранив кілька ваговозів, спалахнула пожежа. Чому сталася катастрофа, невідомо. Піщана буря несподівано накрила єменське місто Аден, друге за величиною в країні. У 8 районах хмари пилу повністю затемнили сонце. Через погану видимість транспорт на дорогах зупинився. Людей закликали зачинити двері та вікна і не виходити на вулицю, доки курява не вляжеться. Вулкан Вільярика прокинувся на півдні Чилі. Він почав викидати лаву і дим. Місцева влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Це означає, що існує ймовірність виверження. Жителям довколишніх міст і селищ наказали приготуватися до евакуації. Вільярика – один із найактивніших вулканів у Південній Америці. Востаннє вивергався 4 роки тому. Кар'єра британського прем'єра зависла на волосині. Суд визнав незаконним його рішення щодо припинення роботи парламенту. Чим це загрожує Борису Джонсону і як у скандал втягнули її величність, розповість Світлана Чернецька. Встати!
Знаєте, суд іде. Сенсації тут не чекали, адже минулого тижня одразу два суди у Единбурзі та Лондоні стали на бік прем'єра. Втім, цього разу все інакше. Колегія з трьох суддів постановила, що Борис Джонсон порушив закон. Троє суддів дійшли думки, що порада про призупинення роботи парламенту, яку уряд дав її величності королеві, була незаконною, тож і призупинення роботи теж є незаконною. Прем'єром керувало бажання заблокувати парламент, кажуть судді. Тобто цілком погоджуються із позивачами, а це понад 70 депутатів із різних партій. Вони наполягають, зазвичай перерва між сесіями парламенту не довше за 2 тижні, а тут цілих 5, та ще й напередодні Брекзиту. Уряд же стоїть на своєму. Цей час необхідний для підготовки нової програми роботи, яку її величність презентуватиме на відкритті нової сесії. Не напряму королева опинилася у центрі судової тяганини, адже саме вона затвердила рішення про закриття парламенту. Звісно, що за порадою прем'єр-міністра. Традиційно монарх залишається поза політикою. Тож навіть якщо її величність сумнівалася у добросовісності прем'єра, була вимушена дати свою згоду. Опозиція ж святкує першу юридичну перемогу. Борис Джонсон на посаді глави уряду менше 2 місяців, а вже звинувачується в незаконних рішеннях та, по суті, зловживанні владою. Для всіх є очевидним, що закриття парламенту в такий визначальний час було неправильним. Ми мали щодня ходити на засідання, щоб знайти вихід із цієї кризи. Але прем'єр-міністр не говорив правди, навіщо він ухвалив таке рішення. І те, що суд зробив такий висновок, надзвичайно важливо для нас. Сам прем'єр розгромне рішення суду не коментує. Та в уряді часу не гають. Вже подали апеляцію до Верховного суду Британії. Перше слухання відбудеться у вівторок. Тож наразі нічого не зміниться. Парламент залишається на вимушених канікулах. Втім, якщо уряд програє і апеляцію, прем'єрові навряд чи вдасться втриматися на посаді. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Свято для песиків влаштували в громадському басейні Мюнхена. Чотирилапам дозволили цілий день плавати і гратися у воді. Так проводжали літо. Відсьогодні приміщення закривають на зиму. Його митимуть і чиститимуть. Собакам розвага припала до вподоби. Тішилися і їхні господарі, адже басейнів для тварин у місті немає. Нехай сьогоднішній день для вас обов'язково буде вдалим. Як розвиватимуться події четверга, розкаже моя колега Ольга Торнер. А ми з вами зустрінемося завтра рівно о 7:00. Чекатиму на вас.